До новин, котрі стосуються життя столиці і безпосередньо громадського транспорту, а саме метро. Адже між станціями Диміївська і Либідська тривають відновлювальні роботи перегінного тунелю. Фахівці частково розкрили тунель, очищують залізобетонні поверхні та видаляють назовні демонтований бетон. Роботи тривають цілодобово, аби запустити рух потягів синьою гілкою до кінця літа. Про це повідомили у КМДА. Окрім того, спеціалісти хімічно закріплюють навколо ґрунти і готують поверхню тунелю для додаткового зміцнення. Нагадаю, у грудні минулого року у Києві закрили 6 станцій синьої гілки через пошкодження тунелів. У науково-дослідній судово-експертній установі заявили, що причиною деформації стали помилки під час проєктування і будівництва цієї ділянки.